Жорстоке затримання та юні визволителі батька. В червні служителя мечеті та багатодітного батька Айдера Джапарова затримали в власній оселі в селищі Зуя Білогірського району. Окупанти назвали чоловіка терористом та запроторили до СІЗО Сімферополя. Попри десятки листів від знайомих Айдера, окупанти й не думають випускати його з-за ґрат, а тим часом вдома на нього чекає дружина Маргарита та 8 дітей. Подробиці цинічного обшуку в багатодітній родині та про підтримку в найважчий час розкаже Владислав Стужук. Це сталося близько 6-ї ранку 10 червня. Десяток озброєних силовиків у балаклавах вдерлись до оселі Айдера Джапарова. Похапцям показали дозвіл на обшук, схопили чоловіка, а дружину Маргариту і 8 дітей замкнули в іншій кімнаті. Діти плакали, а жінка лише чула, як чужинці переривають догори дригом оселю. Тоді вигляд наляканої малечі шокував навіть самих силовиків, згадує Маргарита. Вони нервували, а деякі навіть відмовлялися далі брати участь в безчинствах. Видно было, что многие из оперативников потупляют взор, так как они были в балаклавах. Лица, конечно же, я не помнила, но им было не по себе. Им было неуютно, они очень много курили на улице, они постоянно пытались выйти из нашего дома. Я поняла, что у них есть определенное психологическое давление. Они не могли смотреть нам в глаза, не могли смотреть детям в глаза. Даже была такая сцена, что следователь начал на них сердиться и ругать: идите, делайте свою работу, я что, один должен это выполнять, все. Наступними у черзі на знущання над родиною були російські пропагандисти. Вони чергували зовні і по команді слідчого зайшли в будинок. Без моего разрешения, без разрешения мужа в дом были приглашены тележурналисты с камерой. Это был канал Крым-24, насколько я помню. И была кинута журналистская такая фраза: «Только не снимай жену и детей», чтобы они не попали в кадр. Чтобы было видно только бытовая техника, следователь и люди в балаклавах. То есть не хотят, чтобы знали, что происходит жесткие обыски, как это происходит и к кому приходят. Потім Айдера посадили в ФСБшний автобус. Його старші сини Алі та Абдула побігли визволяти батька. По дорозі збирали каміння і щосили жбурляли по машині окупантів. Когда микроавтобус стал подниматься по горке, они стали пулять камнями в машину. И, конечно же, попадали. Я испугалась, что сейчас может какие-то действия быть предприняты против моих детей. Но не остановила их. Микроавтобус притормозил, видимо, не понимая, что происходит. Они выглянули из окон, увидели, что дети кидают в них камни, кричат «ненавижу», дали по газу и уехали. Айдер муедзин у місцевій мечеті, скликав вірян на молитву. Він багато працював і нікому не відмовляв у допомозі. Сусіди та знайомі називали його братом та рідним сином. Он ценил это. Он пытался это сохранить и говорил, что самое трудное в этой жизни – это не заработать деньги, не построить себе дом, а сохранить нормальные человеческие отношения. То есть вот это самое сложное, и когда он добивался этого с тем или иным человеком, он это очень ценил. Жорстока облава та затримання стали шоком для всіх, хто знає родину Джапарових. Щоб бодай якось допомогти, сусіди регулярно пишуть окупаційним слідчим характеристики Айдера. Запевняють силовиків, що чоловік не терорист. Попри абсурдність звинувачень, його тримають у Сімферопольському СІЗО і хочуть засудити на 20 років в'язниці. Опорою для родини в найважчий час стали односельчани. Они всячески меня поддерживают и стараются подбодрить. Не переживай, это скоро закончится. Может, там пройдет время, там с ним разберутся, что увидят, какой он. Давайте мы еще характеристик напишем. То есть вот такое вот отношение. Мы полностью я ощущаю себя как на мягкой пуховой подушке. Абсолютно окружена заботою, теплом. Підтримка народу надає сили і самому Айдеру. За ґратами він пробуде принаймні до 5 лютого наступного року. З неволі Айдер щоразу дякує всім, хто підтримує його, та попри погрози окупантів став опорою для 8 його дітей. Владислав Стужук, Заман, АТР.